Для вимушених переселенців в 16 областях України планують зводити житлові будинки, п'ятиповерхівки. На кожен регіон розраховано поки що по 2000 квартир. План будівництва житла вже розроблений. Над ним працювали кілька відомих архітектурних бюро, повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Квартири будуть повністю мебльовані та готові до заселення. Та поки це лише плани, і чималій кількості українців доводиться щодня або шукати нове житло, або лагодити своє після чергового прильоту. В Харкові, який щодня під обстрілами ворожої армії РФ, лагодити потрощені оселі людям допомагає спеціальне комунальне підприємство. Проте як воно працює, говоримо далі. З нами на зв'язку директор комунального підприємства «Харківспецбуд» Богдан Долина. Ми вас вітаємо в ефірі «Єдиного марафону». Здравствуйте. Богдане, знаємо, що ваше комунальне підприємство обслуговує 5 районів міста. От які це райони? Адже знаємо, що низка районів Харкова перебуває під постійними обстрілами. А є такі райони, які вважаються безпечними. Ваші які? Мы обслуживаем действительно 5 районов города Харькова. Это Основянский, Новобаварский, Холодногорский, также частично Шевченковский и Киевский. Я бы не сказал, что на сегодняшний день есть более безопасные районы или менее безопасные районы, потому что, да, системы залпового огня уже не попадают практически по городу, иногда так, на окраинах, но в настоящий момент наш недруг стреляет по нам ракетами, которые прилетают во все районы города Харькова. Конечно же, Салтовский микрорайон, Пятихатки, Жуковского более подвержены обстрелам. Но сказать о том, что есть безопасные районы, я бы, наверное, так не утверждал. Ви займаєтесь саме відновленням, відбудовою зруйнованих конструкцій. Так, це ж не ямковий ремонт якийсь тимчасовий. От які саме роботи проводить ваше КП? Ви знаєте, я благодарен своїм ребятам, які з першого дня війни остались здесь і допомагають нашим харківчанам. И если вначале мы выполняли, ну, не назовем ямковым ремонтом, а какие-то мелкие работы мы выполняли, закрывали людям контура, ремонтировали кровли, то на сегодняшний день мы получили четкое указание от нашего городского головы Игоря Александровича и пытаемся делать уже более глобальные работы, выполнять те работы, которые будут более носить капитальный характер, чтобы люди могли жить. И одна из основных задач, которая у нас сейчас, это подготовить жилой фонд к зимнему отопительному сезону, а для этого необходимо производить такого плана работы, чтобы дома смогли устоять в зиму. От, до речі, про опалювальний сезон в Харкові. Він буде нормальний? Все піде за планом? Ну, якщо, звісно, не будуть знову сильно обстрілювати місто. Чи є якісь райони в місті, які точно залишаться от без тепла, тому що порушений газо чи водопровід? В настоящее время, наскільки мені звісно, максимально стараємося запустити всі дома к отопительному сезону. Да, есть определенные дома или определенные конструкции, которые запустить будет невозможно. Ну, обычно в этих домах уже люди и не проживают. А там, где живут люди, максимально будем стараться запустить дома к зиме. От, до речі, на прикладі Харкова хотів дізнатися, яким чином визначаються адреси, де потрібна допомога. Це ви самі вирішуєте, враховуючи влучання російських ракет, чи може люди якось лишають заявки? Ну, якщо так, то де можна лишити таку заявку? Я скажу так, что все городские работают, мы получаем наши заявки от департамента жилищно-коммунального господарства, также от балансодержателей, это там жилкомсервис у нас в городе Харькове, к которым обращаются люди напрямую на участке жилкомсервиса или через систему 1562, она работает, люди все могут там оставить свои как бы заявки, и мы на них реагируем. А ремонтні роботи проводяться повністю державним коштом? Чи, не знаю, можливо, там від заявників якийсь внесок потрібно зробити? Ті роботи, які ми зараз производимо, в основі свої, вони оплачуються з городського бюджету. Ну, якщо жителі є
желание, скажем так, поучаствовать, но я думаю, что это будет даже лучше. Очень хорошо, когда жители самостоятельно пытаются помочь самим себе. Мы будем им только помогать. Сьогодні по всій країні тривають роботи з відновлення зруйнованих житлових будинків, об'єктів інфраструктури. І це викликає певний дефіцит будівельних матеріалів. От, чи відчуваєте ви нестачу цих матеріалів і звідки передовсім їх завозити до Харкова? Скажімо так, в самому початку війни у нас были определенные дефициты, но постепенно все эти вопросы уже решены, и материалы, которые к нам в Харьков приезжают, уже, в общем-то, в доступе, их возможно приобретать и что-то делать. Но если кто-то захочет помочь городу Харькову, особенно кровельными материалами, я думаю, мы отказываться не будем. Тобто не вистачає саме для покрівлі, да, чогось, це якийсь шифер і так далі, правильно я розумію? Ну, из-за российской агрессии некоторые заводы, которые выпускали шифер в Украине, сейчас не работают. И поставок с других стран тоже нет. Поэтому с этим материалом бывают. А є якась статистика от за час великої війни, скільком родинам ви вже допомогли привести до ладу помешкання? Мы получили с начала войны порядка 8 тысяч заявок, которые мы выполнили. Это примерно 2000 домов в городе Харькове. То есть мы постоянно ведем эту статистику, мы смотрим, где и как нам лучше всего помочь, и анализируем, и делаем определенные выводы. 2000 будинків за півроку – це дуже великий об'єм роботи. Этот объем работ, который делали только мое коммунальное предприятие. Но у нас есть и другие коммунальные предприятия, и количество общее в городе Харькове намного больше. А бывали такие случаи, знаете, когда вы відремонтували оселю, а чергове влучание снова потрощило ее? Что в таких случаях делать? Особенно в самом начале войны часто такие случаи у нас случались, потому что те крайние районы города, которые были очень близко к фронту, системы залпового огня постоянно по ним стреляли. И были времена, когда мы только восстановим контура домов, там сделаем кровлю, туда идут очередные прилеты. Но мы выжидали обычное время, потому что там было небезопасно, и мы людей не могли туда отправить. Но через время приходили и опять восстанавливали эти дома. Мы не можем бросить наших людей, особенно если люди там живут. Пане Богдане, мы вам дякуємо за вашу работу. Ми сподіваємося, що ви разом зі своєю командою, разом із містянами дуже скоро наш Харків приведете до ладу і ми знову будемо мати чудовий, цілий, неушкоджений Харків і будемо туди їздити після перемоги, гуляти в його парках. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Богдан Долина, директор комунального підприємства «Харків Спецбуд».